Слава наці, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Дістаю фільтр грубого очищення оливи, який у нас стоїть перед насосом оливи у трансмісії БМП, у коробці передач БМП. Всього тут у нас, нагадаю, три фільтри. Один найгрубіший, сітчастий. Отам он, знизу під пробкою на 27 грань. Торцовим ключем з перехідником ви туди підлазите. Обов'язково перед тим прогріваєте трансмісію, коробку і спускаєте оливу. Так, бо інакше у вас вся олива буде на дищі. Друга сіточка дрібненька у нас отут під клапаном плавності. І третій це гідроциклон. Отам, де там він, біля тяг стоїть. Ось там. Три очищувачі оливи у нас. Всі ми три зараз опрацюємо на моїй машині. І, зокрема, про це я, власне, дізнався не так давно від побратима Миколи з Рембата 54-ї бригади. Дякую за підказочку. Я, насправді, десь його прогледжував і такої операції в літературі не бачив, як його чищення. Але, ну, звісно, якщо у нас є щось таке, що збирає бруд, то періодично, логічно, що його треба чистити. Ось я його свіженький дістав. Отут якісь клапті. У мене, до речі, невеликий тиск. Там і одинички стабільно немає в тиску в коробці. Тобто, взагалі-то це критично низький тиск. І багато хто, я знаю, теж так їздить. Ну і цілком ймовірно, що чищення цього фільтра нам допоможе. Тобто, можемо бачити. Я так зрозумію, тут якось іде по низу, це я дістав, оце знизу, там по низу, чи магістраль, чи забір знизу, тобто сітка у нас згори вся більш-менш чиста, пружина там всередині, а от по низу йде таке от осад. Осад, і я так думаю, що ми, скоріше за все, поміняємо оливу. Оливу на ТСЗП-8 і, мабуть, я ще промию коробку передач, саме систему гідравліки, і, мабуть, зроблю це, ну, двадцяткою солярки. Ну, подивимось. Поки що підключаю до балона систему, продую цей фільтр, трішечки почищу і чистенький буду ставити назад. Все, зараз буде наступне відео про третій очищувач оливи в трансмісії БМП, бо про гідроциклон відео на каналі вже є і навіть не одне, наскільки я пам'ятаю. Дякую всім за допомогу, поширюйте, підписуйте всіх, кому можна, на цей канал, бо грошей на рекламу каналу немає. А розвивати українськомовний медіа в місті в інтернеті дуже важливо для перемоги остаточної України над Московією, загарбниками і окупантами. Все, пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.